музична душа України. Його музика у всіх жанрах, вона завжди несла відбиток нашого українського. Я думаю, що всі, хто мав щастя спілкуватися з нашим улюбленим маестро, будуть відзначати його неймовірну м'якість, дитинність, його тонкий гумор, такий галицький гумор, шляхетний, але який умів усе помічати. І в компанії молодших він завжди залишався таким, як компанія молода. Я не бачив таких геніїв сучасних, які би були такі м'які і такі доброзичливі до тих людей з якимось жодного грама пихи. Для мене це герой нашого часу, який через музику, особливо симфонічну, піднімав не просто українське мистецтво, а український дух. Ну, я його знаю більш самотнім. Я думаю, що це одна із характеристик великих людей, коли дуже часто є потреба бути самим із собою. Він не одинокий, безумовно, був не одинокий, але самотній за натурою. І тому це, очевидно, йому допомагало бути таким, як він є. Це людина, яка вміла сміятись, вміла любити, вміла ненавидіти. Він дуже любив фортепіано і скрипку. Таких, як він, дуже мало на цьому світі взагалі, не лише в Україні. Колосальна втрата. Буквально нещодавно ми разом поруч сиділи на концерті в Київській опері і слухали його абсолютно сучасні твори. І ці твори були присвячені майбутньому. Це була абсолютно сучасна музика, як і все, що він писав. Він назавжди залишиться з Україною. Він великий-великий друг.